Турнір з тактико-спеціальної підготовки відбувся у Миколаєві. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Стрільба з різних видів зброї, вправи з гранатами та військова естафета. У цих дисциплінах змагалися учасники турніру з тактико-спеціальної підготовки на кубок імені Юрія Олефіренка. 18-річний Владислав Осерський – один з учасників змагань. Готується до індивідуальних вправ з швидкісної стрільби. Владислав Осерський у положенні сидячи, лежачи та з-за укриття вразив 7 мішеней з 8, витративши 1 хвилину та 27 секунд. Завдяки такому результату хлопець – проміжний лідер у цій дисципліні. Цікавий результат. У мене найкращий поки на даний момент. Цікаво, розважально просто. Добре, що зробили тему таку. Класно, цікаво. Як гра, тільки наживо. Ще один учасник – 21-річний Семен Косов, представник команди Асоціації учасників та інвалідів АТО. Протягом останніх 2 років неодноразово брав участь у тактико-спеціальних змаганнях. Так, я брав багато участі в змаганнях, підтримуючи своїх побратимів, тому що вони якби старше, вони дають для мене примір. Мені всього лише 21 рік, вони для мене є приміром, і я завжди їх підтримую, беру з ними в будь-яких змаганнях, беру з ними участь. Це було неодноразово, це був лазертак, також швидкісна стрільба і воєнізовані естафети. Після індивідуальних та командних вправ зі стрільби з пневматичної зброї учасники вирушили на наступну локацію. Тут виступають парами. У повному обмундируванні вони здійснюють забіг з вантажем, долають смугу перешкод та кидають гранати. Переможе та команда, учасники якої покажуть найкращий сумарний час. Про правила розповідає один із суддів Сергій Гусіді. Головне – швидкість. Якщо за мішень там десь не впала або не спрацювала зброя, то на користь учасника змагань іде. Серед глядачів – Олеся та Ольга Олефіренки. Говорять, батько пишався б такими побратимами, як учасники сьогоднішніх змагань. Для нас це честь, одновременно, звісно, для нас… Дуже раді, для нас це честь. Водночас, звісно, для нас це трохи якби смуток, тому що ми згадуємо свого батька, і, на жаль, ми не можемо його тут, з ним також разом попишатися за хлопців, розділити з ним цей урочистий захід. За всіх хлопців ми будемо вболівати, співпереживати. Ми знаємо, як батько у цьому активно брав участь, як він завжди вболівав за свої команди, старався, щоб вони були фізично підготовлені, також співпереживав з ними все це. Участь у змаганнях взяли як діючі військові, так і ветерани. Всього 6 команд, у кожній по 6 бійців. Перше місце вибороли військові 198-го навчального центру Збройних сил України, друге місце – у команди «Січові стрільці», третя позиція – у громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Володимир Степанов, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск дивіться о 13:30.